Вітання, четвер, 20:15. В ефірі телеканалу РТБ передача «Громадська приймальня». Сьогодні ми торкнемося однієї із найгостріших тем сучасності – доріг області. Що вдалося зробити напередодні Євро-2012 і як на противагу шляхам європейського зразка виглядають інші дороги? Держава витрачає великі гроші для будівництва та ремонту транспортних магістралей, але чи раціонально їх використовують? Про це ми поговоримо із нинішнім гостем студії, начальником служби автомобільних доріг в Рівненській області Юрієм Проником. Вітаю вас, пане Юрію, в нашій студії. Сьогодні, я думаю, в нас буде багато про що поговорити, але я хочу ще нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, і ви, шановні телеглядачі, можете долучитися до розмови, поставивши панові Юрію своє запитання за телефоном 23 00 16. Отже, пане Юрію, минулий рік був таким досить вдалим з точки зору будівництва для Рівненщини. Були побудовані автомагістралі, яких раніше Рівненщина не знала. Чи готові ви якимось чином прокоментувати, наскільки це насправді грандіозний вдалий проєкт? Чи є ще якісь проблеми в цьому? Дякую. Добрий вечір всім глядачам. Дійсно, Рівненщині у 2011 році по дорогах повезло. Повезло таким чином, що багато вдалося зробити. Перш за все, це робота на Яву, я маю на увазі дорогу Київ-Чоп, яка завершена у 2011 році за рахунок європейських коштів. І всі люди, всі жителі і пересічні, які приїжджали, бачили цю роботу, як вона робилася, як вона проводилася і в дві зміни, і в три зміни. Замовником там був «Укравтодор», і підрядником всі знають, що були і на одному участку італійці, на другому і це були азербайджанці, а на третьому турки були. Але що відрадно, хотіли б сказати, що чого повезло саме? Тому що Рівненщина, вона одна із небагатьох областей, яку перетинає дві міжнародних траси. Це ця, яку я сказав, яка йде от зараз зі Львова через Дубно на Житомир, звичайно, через Рівне, да, на Київ. І ще дорога, яку дуже добре знають полісяни Рівненщини, це дорога так звана Київ-Ковель-Ягодин, яка працювала, вона сама, перш за все, коротша, яка зв'язує Польщу за границею Європи, тобто із столицею України. І вона найбільше була загружена великоваговим транспортом. Звичайно, трошки вона була не тих параметрів попередні роки, тому що вона місцями була бетонка, місцями була асфальтобетонка, і вона не відповідала тим перевезенням, тим грузам, які мали би проходити по ній, по цій дорозі. І що відрадно, що цю Київ-Чоп будували заграничні спеціалісти, підрядники, а там за 4,5 чи 5 місяців по Рівненщині зроблено 80 кілометрів такої дороги нашим українським підрядником, плюс 7 мостів, і вона запущена, і, напевно, не всі люди знають, що дорога, вона абсолютно нічим не відрізняється від такої дороги, як тут є. Тільки тут місцями 4 полоси, а місцями 3-2, а там двохполосна така дорога, яку ми якраз запустили до кінця року. І ви знаєте, що вона має дуже велике стратегічне значення, тому що великий ваговий транспорт йшов сюди, тому що дорога краща по Київ-Чопі. І легкові машини, і всякі буси, пасажирські, і великовагові, як я вже сказав. То тепер велика частина великовагових перекинулася вже на так звану дорогу Київ-Ковіль. Вона оцим маневром розгрузилася Київ-Чоп, вже легше їхати іншим легким машинам. І саме основне, що грузи скоріше пересікають нашу територію. Пане Юрію, дороги зроблені, але, на жаль, вони все-таки перетинають, вони проходять через населені пункти. І, на жаль, безпекою ми не можемо похвалитися на сьогодні цих доріг. Звичайно, звичайно. Як правильне це питання вирішувати? Правильне питання. Я, як десь говорити спеціаліст у дорожній галузі, попрацював немало, хочу сказати, що за границею, коли будується, до речі, це не будова, це ремонт цих доріг, а за границею, коли будуються такі дороги подібної категорії, а це категорія перша, вони, як завжди,
обходять населені пункти. Да, населені пункти десь втрачають чомусь, коли за 10 кілометрів траса обходить цей населений пункт. Але разом з тим, це зменшує якраз безпеку руху на цій магістралі. В даному випадку, в зв'язку з тим, що треба було скорше робити, в зв'язку з тим, що ви можете уявити, скільки часу б зайняло відведення землі для об'їзних доріг, там Дубна, Рівно ще одне, і так далі, всіх сіл, Бабин, Колець. І там, можливо, були б інші перепони. Це просто неможливо було б це зробити. Тобто це було якби капітальний ремонт, рахується, так? Це капітальний так? ремонт, правильно, це капітальний ремонт. Тої дороги, яка вже була. І виходячи з ситуації, виходячи з того, що гроші були, виходячи з того, що треба зробити, і виходячи з того, що треба покращити, зробити комфорт кращий учасникам дорожнього руху, якраз зробили оперативно і таким чином, хоча в проєктах, а вони узгоджені із департаментом ДАІ, з різними вимогами нормативними, зроблені бар'єрне огородження з одного краю, бар'єрне огородження з другого краю, бар'єрне огородження посередині. І такий виходить парадокс. Розумієте, що комфорт для водіїв зробили. А комфорт для жителів? А для жителів він погіршився. Чому? Тому що сусідка до сусідки переходила через дорогу. А тепер не гості, може. І менш помаліші машини їхали, тому що вона була не така гарна дорога. Водії не так спішили. А тепер, коли є одна бар'єрка, друга бар'єрка, третя бар'єрка, то сусідка до сусідки повинна обходити тільки в строго визначеному місті. Пане Юрію, дозвольте, я вас переб'ю, бо в нас є телефонний дзвіночок. Прошу. А ми потім продовжимо нашу розмову. Слухаємо, ви в ефірі. Добрий вечір. На жаль, ніхто з нами не хоче розмовляти. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Пане Юрію, як так сталося, що побудували прекрасну дорогу нам, італійці, але зроблено грубі порушення? У Радивилівському районі за 700 метрів побудована зупинка від зупинки. Село Гай і село Пустоївання. І підписано в селі Гай, що це гусари. Тобто назви сіл поплутані. А в селі Гусари треба було побудувати зупинку, бо це 3 кілометри від зупинки до зупинки. Якраз по проєкту так і повинно бути. Однак там зупинка не побудована. Три села туди виходить. Рудня, Іванівка і Гусари. Зупинки немає, сьогодні рухаються люди по проїжджій частині державної дороги, за чим може слідувати нещасні випадки. Дуже дякую за запитання. Дякуємо. Я думаю, що такі можуть бути в інших. Я знаю конкретно цей випадок і перш за все десь співчуваю от глядачам, які десь комфортність втратили, але ви праві, що таких випадків багато є, і норми, вони є норми. Тим більше, що проєкт, він не є помилковим, тому що він узгоджувався з департаментом ДАІ, як я вже сказав, з нормативами. І а не могли прогледіти всі? Десь, напевно, не вивчили цього до кінця. І щоб його зараз поміняти назву там одної букви, бо, розумієте, теж... Я сьогодні з тим стикався і треба ще на ваше питання заглянути десь в енциклопедію, бо знаєте, що села жителі називають десь чуть-чуть змінюючи якусь одну букву. Хто знає, чи праві ті, що це так написали дорожники італіанські. Але ми дорогу ще остаточно не... Дуже цікаве, до речі, буде таке зауваження для жителів, для глядачів, для жителів через села, яких проходить ця дорога, що кошти всі ще не витрачені. Це дуже суттєво. Згідно міжнародних законів, якась частина в процентах, десь під 10%, заморожено цих грошей на реалізацію цього проєкту. Для чого заморожено? Для того, щоб якраз отакі подібні питання треба вивчити було б і їх десь реалізувати на протязі року часу. Ми маємо ще рік, ми збираємо зараз такі зауваження, якісь недоліки. Це, перепрошую, навіть не брак. Брак, само собою, вони будуть ліквідовувати. А це якраз недоліки, які будемо їх заставляти, підрядників цих, чи італійці, чи інші,
чи турки якраз поправляти за рахунок тих коштів, і вони самі будуть заінтересовані зробити, тому що їм треба буде освоїти ті кошти, які залишилися, і закрити остаточно цей проект. Так що питання це знаю, ми його будемо вивчати. І ще скажіть громадянам, за як куди їм звертатися з цими своїми зауваженнями? Бо вони можливо... дуже добре знають, куди звертатися. Бо знаєте, я не договорив попередню цю тему, на ваше запитання, що сусідка до сусідки ходила, знаєте, так, її треба, її зараз треба півкілометра далі йти. Ну не хочеться, розумієте? О, і хоче кожен мати біля себе пішохідний перехід, коло себе мати в крайньому випадку навіть цю цей світлофор, розумієте? І ну, це було б їм комфортніше переходити дорогу біля себе ближче. А водіям, звісно, було б десь там через кожні пару кроків було б гірше. О. І такий, от тому я сказав це слово, таке парадокс, що воно це. Ну, але і це питання буде зараз включене от, в ліквідацію цих от недоліків. Там є дуже багато. Одні жителі хочуть, щоб шумозахисні стінки стояли, так? А другі не хочуть. А є такі, кажуть, що от в мене біля хати є, а біля хліва немає. А там в мене теж там є тварина, яка теж треба її теж десь там захистити від того. Ну, то ніби шутки, але питань дуже багато є. Особливо в тротуарах, особливо в зупинках. І ви знаєте, на зупинках автобусних дуже отака куча звертань. Вони звертаються до нас служби і правильно це роблять. Ми, звичайно, не будемо приймати самі рішення, бо є вимоги, є норми. Там на якісь певні віддалі, але є і, будемо казати, відходи від того всього. Я до того веду, що люди можуть звертатися до нас, ми там накоплюємо і будемо це враховувати, де можливо. Тому що, якщо зробити зупинку, так, то до зупинки має бути метрів 300 чи 400 така полоса, яка гальмує, і вона йде в сторону від проїжджої частини. Розумієте? А коли в'їжджає автобус, є полоса, яка така ускорююча називається, це професійне слово, яка дозволяє автобусу, щоб не так виїжджав, а їхав так, виходив плавно. О. І щоб зараз поставити зупинку для якогось населеного пункту, де там проживає, може, 30 чи 40 чоловік, то знаєте, скільки треба зробити? Ні, ну я думаю, що але тут ми треба все це обов'язково враховувати, і ми вже враховуємо. Ми вже враховуємо, багато дечого вже і поправили. Юрію Дмитровичу, я вже попутно, оскільки ми заговорили за цю дорогу, ми потім вернемося до теми сільських доріг або підемо відразу на цю тему, але дуже, перебуваючи в Старому Корці, дуже нарікали люди, не знаючи вже цю проблему виправлено, про те, що від місцевого гран-кар'єру везли щебінь, і відповідно їм сільські дороги розбили турки абсолютно. Чи вони поладили, чи вони висипали? Пані Галя, не тільки сільські дороги, а і не тільки турки. А всі підрядники заграничні, вони використовували великоваговий транспорт, тобто тільки самоскиди, для того, щоб перевозити щебінь якраз з кар'єрів. Кар'єри де в нас є? Кар'єри є в Рокитнівському районі, в основному, там якраз цей дорогий Київ-Ковель. І звідти всі, і вночі, і в них не було вихідних, і вони, перш за все, я хотів сказати мені, нам трохи спотворили дорогу, яка йде на Сарни з Рівного. Вони інші дороги десь попортили. І я надіюся, що ще ті кошти, які залишилися, ми ще якимось чином їх і поправимо. Чи за рахунок державного бюджету навіть, чи за рахунок інших надходжень. Тому що робити гарну дорогу за рахунок поганої, і навколо всі то, розвали. Звичайно, я з тим не згідний. Я, звичайно, тим не згідний і підтримую десь такі от зауваження і Треба це буде виправляти. Ви правильно мені підказуєте. І в нас є знову ще один телефонний дзвіночок. Я дуже перепрошую, але глядачі цікавляться. Слухаємо вас. Ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. У мене є таке питання до гостя вашої студії. Ми знаємо всі про славнозвісне селище Соснове. І всі любимо їздити відпочивати на Случ. І всі добре, хто туди любить їздити відпочивати, знає дорогу на Соснове через Гощу. До Гощі їдеш, душа радіє. Слава тобі, Господі, Євро-2012, дорогу поремонтували. А от вже як на Федоровці повернули всі на Соснове, от там починається українська романтика. Чи то ти попадеш в яму, чи то ти проскочиш. І кожен рік робиться ямковий ремонт. Мені абсолютно, я не водій. Я завжди пасажир, але мені абсолютно не зрозуміло, для чого робити ямкові ремонти, які буквально через дві неділі весь той щебінь,
він десь дівається, чи вимивається, чи викидається, чи що йому робиться. Якщо можна, і ми це зрозуміли багато, суть багато вашу. Років підряд. Зрозуміли ми суть вашого дякую питання. Дякую за запитання. Дякую. І хочу вам сказати, що я якраз відносився до тих керівників, які я тут не довго працюю, але кажу, що я вже довго працюю в галузі. Я вас підтримую цілком абсолютно. І я рахую, що це так званий ямочний ремонт, він взагалі ніякий і нікудишній. І повірте, що в 2011 році за рахунок економії коштів на тих от так званих подібних ямочних ремонтах ми зробили багато кращих доріг, використовуючи нові технології. Це ми зробили в Рокитинському районі на Старе Село, майже 30 кілометрів по брущатці ми проложили хорошої дороги. Ми 40 кілометрів в Пересопниці, кругом Пересопниці зробили теж, використовуючи нові технології. Що я маю на увазі? Що десь по старих технологіях кілометр буде коштувати, може, 5 мільйонів. А там кілометр цієї дороги буде коштував 1 мільйон. І ми за рахунок якоїсь економії ми зробили більше, більше і більше. Бо до Пересопці хотіли тільки зв'язати там Дядьковичі і з Луцькою трасою. А нам ще вийшло ще зробити ще так 2,5 рази більше за рахунок цього, що я кажу. А ямочні ремонти це повинні бути от якісно зроблені. Це як є яма на асфальтобетоні і якоюсь асфальтобетоном іншим чи іншою такою масою заложити, гарно закатати його, так, як кажуть норми, то це ямочний ремонт. А то, що воно повилітає, білий закидає, це, звісно, не ямочний ремонт. Я присікаю це, і повірте мені, що в 2012 році знову такі присікання будуть. Я рахую, що в нашій районі керівники, вони вже знають мої вимоги. І повірте, що подібного не буде. Хоча є такі вибоїни, що його тільки треба десь там і якоїсь треба там, трохи і латати місцями. Таким білим щебнем. Але користуючись нагодою, хочу сказати, що от ми зробили десь під 100 кілометрів от таких доріг, які ніколи не робили. Мені дуже було дивно, що на Рівненщині є з 4,5 тисячі кілометрів доріг наших, які входять в місцеву мережу, так звані, вона ділиться на місцеву, на державну, державну, то я вже сказав, який є. А 4,5, то з них майже половина доріг тих таких брущатих. Ви розумієте, воно, я був просто здивований, що така велика процент. Що така дорога ще є і так багато. Вона, розумієте, вона, дорога, вона, напевно, виконала свої функції, як дорога з твердим покриттям до населеного пункту. Але наші люди, я дуже добре їх розумію, заслужили кращої дороги. Пане і ми таких Юрію, зробили 80 кілометрів, до цього часу щось не робили. І в цьому році ми обов'язково будемо продовжувати. Пане Юрію, я зараз попрошу наших режисерів і нашу технічну службу дати один буквально момент відео. Ми заговорили за Бруківку, і ми продовжимо нашу розмову, і в мене буде до вас запитання. Прошу, якщо можна, дайте, будь ласка, в ефір. До Кухоцької волі ми їхали Бруківкою, а от далі за селом починається цивілізація. Чудовий асфальт. Питається, для чого він тут посеред лісу? Виявляється, ця дорога мала з'єднати село із сусіднім Жданем. Однак почалась вона за 800 метрів від Кухоцької волі і пролягла на Волинь. А жданівські так і ходять до центральної садиби по бездоріжжю. Сільський голова заперечливо хитає головою. Чому так, не знаємо. Ще пак, президентська програма – не сільського розуму діло. Така тема, отакі калюжі, але в нас є ще дзвіночок телефонний, і тоді ми повернемось до цієї теми. Ми вас слухаємо в ефірі. Доброго вечора. Можна говорити? Так, можна і треба. До вас проханечко, вас турбують із Грушвиці першої. Якраз ми живемо біля кафе «Візит». Справа в тому, що ми зверталися за допомогою в райдержадміністрацію. У нас там немає зупинки на вимогу. Дуже багато людей і сказали, що дорога вже в червні місяці здана,
і ніхто не може нам допомогти. Нас не зупиняються маршрутки. Ми не можемо ні з города не приїхати, ні з города виїхати. Дорога не оформлена цими пішохідними дорожками, і справа в тому, що дуже небезпечно ходити. Іти до сільської ради це неможливо. Дуже дякую вам за запитання. У нас, на жаль, обмаль часу. Ну, це стосується до переліку тих проблем, про які ми вже говорили. На це подібне питання відповідав вже, але хочу вам сказати, що дуже багато таких от подібних запитань і незадоволення якраз надходять от від тих сіл, в якому от Грушівця і так далі, аж до самого, ну, по всій трасі. Ми їх вивчаємо, і де буде можливість. Не в коштах справа, а справа в зовсім в безпеці руху, тому що не всюди поставиш на вимогу. Ну, теж світлична магістраль, розумієте? І може десь не доробили доріжку, але я розумію, що жителі, їх не потішиш доріжками. Бо доріжкою треба йти, а хочеться, щоб ближче зупинився. Ну, ми вивчимо обов'язково, тому що в нас така куча є зауважень. Запишіть собі, що це Грушівця. Я дуже велике дуже село. Пане Юрію, ми повертаємось до нашого сюжету. Як могло так скластися, що за 800 метрів від села починається серед лісу прекрасна, ви бачили, асфальтована дорога. Як формуються ці державні програми? Чи громадськість їх обговорює? Я дуже прекрасно зрозумів, але я не дуже володію цією дорогою, тому що за мене таке не робилося, це по-перше. По-друге, не всі дороги належать службі автомобільних доріг. І мене десь там, ви сказали, там, що вона веде на Волинь. Якщо веде на Волинь, то не вже, скоріше всього, що це може і не наша дорога. Але я категоричний противник того, щоб асфальт, брусчатка, асфальт переходив знову ж в болото і так далі. Якщо робити, звичайно, треба спочатку зробити. І за порядком треба робити. Я категорично, це великий камінь в город дорожників і керівників галузі, які до цього допустили. Тим більше, що розмітку ще й зробили. Ну, смішно, розмітку і зразу розмітка. Посеред лісу розмітка. І зробили, і зразу переходить болото. Категорично, проти того, обіцяю знати, що це таке. О, і повірте, що такого не буде. Я хотіла ще розпитати вас про програму сільські дороги. Вона зараз активно втілюється. Дуже цікаве питання, особливо на Рівненщині. Чому? Тому що сільські дороги – це є двох типів. Це дороги, які входять, будемо сказати, в сітку автомобільних доріг, які входять до нас. Це загальнодержавні. То це дороги наші, їх теж називають помилково сільськими, бо вони там район означені, так. А сільські дороги – це в основному, які йдуть по селах і десь в селі вліво-вправо. Їх є багато більше в наявності, як наших доріг. Вони колись обслуговувалися колгоспами, вони колись обслуговувалися, може хто пам'ятає, міжколгосдорбудами. Колгоспи пропали, міжколгосп, шлях буде, пропали, дороги залишилися без господарів, без фінансування. І, на жаль, вони самі більш необхідні людям. Бо люди між селами ще якимось чином користуються тією мережею, яку ми обслуговуємо, як би не обслуговували. А по селах ніхто її не обслуговує. А люди хочуть мати якийсь більш-менш комфорт саме в селі. І пане що... Юрію, ми ще зараз знову мусимо перерватися, бо в нас знову є дзвіночок, і ми знову мусимо потім продовжити. Слухаємо вас. Ви в ефірі, вас дуже мало часу. І в нас доброго вечора. Доброго вечора. Я телефоную від імені мешканців села Грушівка, Цесарницький район, Степанська сільська рада. Від села Калинівки до Грушівки у нас така ж сама дорога, як от ви показували в сюжеті. Маршрутка, яка ходить лише два рази на тиждень, водій відмовляється їхати через таку дорогу. І це страшні незручності для жителів нашого села. Я вас дуже прошу, вивчіть і це запитання. Там всього 4 кілометри. І знайдіть можливість зробити дорогу. Знаю, що там така проблема є. Знаю, що вже є дуже відома особистість на Рівненщині, яка лобірує це питання, і повірте, за його лобізацією вона, напевно, буде зроблена. Це Микола Харитонович Шершун, він цією дорогою опікується, і в кінці року він вже десь там і до мене, і ми разом на наше керівництво в Києві, так що, скоріше всього, що ми вас ощасливимо. Ну і от продовжуючи, скільки вже сільських доріг зроблено? Ви знаєте, минулому і році? Як я вже закінчив на тому, що вони ці сільські дороги якраз йдуть по самому селі,
І їх ми не можемо фінансувати, тому що це або не наша парафія, або не цільове використання коштів. Але, напевно, пілотним в державі стала програма сільських доріг, започаткована в Рівненській області. Перш Василь Михайлович дуже така людина, компетентна навіть і в дорогах, до речі. І з його ініціативи, з ініціативи обласної ради, через обласну раду це воно пройшло, було так започатковано якраз програму сільських доріг. Вона дуже проста і дуже невибаглива. Ні в грошах, ні в чому. Просто організувати треба було людей, особливо сільських головів і десь районне керівництво, в кожному селі зробити в 2011 році одну або дві дороги за рахунок, будемо казати, підножних матеріалів. Це, як правило, білощебеневі дороги. В кожному є пісок, в кожному, тим більше, піску так багато. В кожному є якісь там такі кар'єри, які можна використати десь там сільські туди-сюди. Тільки там трошки десь техніки, техніка є райотодорах, ми допомагали. І в кожному селі було зроблено одну або дві дороги. Одному краще, хто якніше робив, другому трошки гірше. Але ця програма запрацювала. І, повірте, я навіть був десь на початку думав, та як вона запрацює. Але коли один перед одним почали, а я там зробив, я там зробив, коли почали десь в проміжутках такі процентовочно моніторити, хто що зробив, підганяти один одного, і ці дороги зробилися. І повірте, що вони такі стали, цей проєкт, як я б сказав, такий пілотним став в Україні, і він в 2012 році обов'язково буде мати продовження. Обов'язково. Тому що побачили, що людям треба просто дати такий поштовх, і самі вони зроблять. А наскільки сьогодні вони готові до цього? Потрібна техніка все-таки? Ну, не бачите, в кожному селі є колгоспи вже, я ж кажу, і господарство. Що, а там будь... і техніки багато не потрібно. Є фермерські господарства, є і якісь такі інші десь укрупнені такі підприємства, якісь з колгоспів склалися. А техніка, якщо треба спеціальну техніку, то в кожному районі є райотодор наш, грейдер, каток і допомагають. І ще, буквально в нас лишається 30 секунд до завершення нашої шкодую, передачі. Шкодую, бо хотілося більше сказати. Дуже хотілося більше, але на сам кінець, буквально в цей час, які плани на 12-й рік? Коротенько. На жаль, а може і на щастя, що в нас зараз менше треба буде працювати на державній мережі, бо ми її дуже підтягнули. І в основному всі кошти, які вдасться нам підтягнути, будемо направляти як саме якраз на от ці дороги, які от сам більше потребують. Це між районами, між селами. Будемо закривати цю брусчатку, бо зрозумієте, що якщо проїде людина по брусчатці, а після того по хорошій дорозі, то вже сусіди бачать, що там зробили, а в мене не зробили. Всі мають претензії до нас, і вони праві. На Рівненщині ще в цьому плані є люди заслужили хороших доріг. Дуже дякуємо вам, пане Юрію. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Це була передача «Громадська приймальня» на телеканалі РТБ. Залишайтеся з нами.